Доброго дня, я Валентин Бадрак. А можливо, я відповім жартом? Як людина, яка під час війни... Держава дає гарантом. А якщо брати російську територію? Один із засобів захисту національних інтересів і національної безпеки є розвідка. Де ви берете кадри? Розвідник є така сама людина, як і всі інші. Тобто створення комітету не суперечить... Я не вважаю, що це питання настільки воно актуальне. Як би ви оцінили технічні можливості української воєнної розвідки? Технічні можливості, вони ніколи не зупиняються. Якщо тоді більш конкретно буде? Я вважаю, що це просто є необхідністю. А за якими якостями ви відбираєте? Державність і патріотизм. Доброго дня, я Валентин Бадрак і програма Security Talks. Сьогодні у нас в гостях дуже відома людина, людина, яка пов'язана, яка взяла на себе відповідальність за українську воєнну розвідку, коли почалася війна. Людина, яка стояла у перетворень української воєнної розвідки, Валерій Кондратюк. Кондратюк Валерій Віталійович – кадровий український військовий, розвідник, генерал-лейтенант. Народився 1 січня 1970 року у Кіровоградській області. Обрав шлях служіння батьківщині з дитинства, вступивши до Київського Суворовського військового училища, Київського військового ліцею імені Івана Богуна. В 1991 році закінчив факультет військової розвідки Київського вищого загальновійськового командного училища, а в 1996 році – воєнно-дипломатичну академію Міністерства оборони України. Також здобував освіту у Київському інституті іноземних мов та Академії служби безпеки України. Працював на дипломатичних посадах. Був військовим аташе України в Сполучених Штатах Америки. Очолював управління Центрального апарату Служби безпеки України. В періоди з 2014 по липень 2016 року був начальником департаменту контррозвідки СБУ. З серпня 2016 по жовтень 2017 очолював головне управління розвідки Міністерства оборони України. З жовтня 2016 по лютий 2019 року був заступником голови адміністрації президента України Петра Порошенка. Звільнився з посади за власним бажанням через принципові розбіжності у поглядах з колишнім президентом. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеню та медаллю за військову службу Україні. Доброго дня, пане Валерію. Доброго дня, пане Валентин. Доброго дня, шановні глядачі. І сьогодні ми поговоримо про розвідку. Ви, як людина, яка під час війни взяла на себе таку відповідальність, знаєте всі можливості, потенціал розвідки і можете якось оцінити цю структуру. Скажіть, чи потребує сьогодні воєнна розвідка, а можливо і всі розвідувальні органи держави, реформування? І якщо да, то що саме можна було б? Ну, я, Валентин, дякую за ваше запитання. Відразу хочу сказати, що реформування не є самоціль реорганізації структури розвідки. А перш за все, метою має стати підвищення ефективності. І саме через підвищення спроможності розвідки, її ефективності, слід розглядати реформування. Тобто нові виклики, нові загрози, в яких опинилася держава, суспільство і народ України, вимагали відповідно від нових підходів, від воєнної розвідки України. І зрозуміло, що багато чинників, які до цього часу враховувалися, вони стали неактуальними. Достатньо, скажімо, волі окремого начальника, чи потрібно законодавче врегулювання, потрібна допомога уряду там, в такому плані? От як, які рівні реформування? А, можливо, я відповім жартом. Ну, це, знаєте, один в полі не воїн. Він і це так, і не так. Якщо торкається керівництва розвідки, воєнної розвідки безпосередньо, то можливо це дійсно вираз працює. Тому що повинна бути державна команда однодумців, яка можливо там на пропозиції керівництва розвідки йде на зустріч, підтримує. І це не лише фінансування, але це також взаємодія з іншими органами і їхнє розуміння. Скажімо так, в чому їхня роль для посилення спроможності розвідки. Якщо брати роки, перші роки війни, то як ви можете оцінити? Швидко перетворення пішли і в яких, скажімо, сферах?
Перетворення відбувалося дуже швидко. От. І вони були викликані, знаєте, як кажуть, не відразу там якоїсь програми, хтось нам так, наприклад, там порадив, дав високі там, або там зрозуміло, там все таки решта. Ми просто робили те, що мали робити, і зрозуміло, що наших сил і засобів розвитку там було недостатньо. Чому? Тому що просто та політика, про яку ми з так званого года вже розмовляли, призвели до, що ці напрямки просто не були, скажімо так, опрацьовані. На окупованих територіях розвідка велася, воєнні розвідники робили це. Воєнна розвідка під час до окупації не велася. От. Тим більше там не використовувалися ті можливості прикордонні, там, скажімо, зв'язки для того, щоб вчасно оцінити, скажімо так, накопичення резерву або там організація протидії, от. І взагалі ведення військ на територію України. Така робота, ну, була випадковою, вірніше, результат був випадковий. Тобто інформація надходила не шляхом цілонаправлених зусиль, а шляхом, скажімо так, додаткових можливостей, які виникали в той чи інший час. А вже після окупації? Після окупації, безумовно, ця робота була вже налагоджена, тому що нам потрібно було чітко розуміння сили і засоби, які проти нас знаходяться, їхня належність, їхнє озброєння, спроможності, все решта. І тут вже, безумовно, була виконана великий обсяг роботи саме по здобуванню, а головне по організації здобування зазначених розвідувальних відомостей. Я чув, що була така проблема, існувала щодо забезпечення, щодо захисту, різноманітного захисту в різноманітних сферах людей, які працювали на окупованих територіях, через те, що цього не було прописано в діючому нормативному законодавстві. Безумовно, так і є, на превеликий жаль. Тому що коли готувався закон про розвідувальні органи України, там недостатньо чітко було виписане питання соціального захисту людей. Ну, зараз готується новий закон, як ви вважаєте, там враховано все? Я точно буду радити, і до цього часу там те, що було напрацьовано в проєкті цього закону, ці питання включені, і вони мають своє місце. Чому? Для того, щоб ті люди, які, скажімо так, і були, наприклад, затримані або знаходились ув'язнені, все решта, щоб вони отримали соціальний захист такий самий, як і військовослужбовці України. Але це, ну, тобто, дає людям можливості розуміти, що Україна від них ніколи не відмовиться, що держава є гарантом їхньої безпеки і будуть вживати всі необхідні заходи на всіх рівнях, в тому числі дипломатичних. От для того, що якщо в такі ситуації виникають, для того, щоб цим людям надати повноцінну допомогу. А якщо брати російську територію, от існує думка, що Росія створила на території України свої мережі, в тому числі розвідувальні мережі, там агентурні мережі. Нам, по-перше, це ми зараз беремо окуповані території чи взагалі територію України? Взагалі загальну територію України. І відповідно дзеркальна наша відповідь, чи маємо ми, враховуючи, що Росія визнана ворогом на державному рівні, чи маємо ми вести відкриту, відверту, ну як відкриту, звичайно, приховану, але я маю на увазі, що відверто казати про це, що ми ведемо розвідку про це Росію. Я знаю, що Україна точно один із засобів захисту національних інтересів і національної безпеки є розвідка. І це не лише здобування інформації, але також протидія, скажімо так, певним зусиллям по зусиллям режиму, чи то певних кіл, країн, держав, осіб там, скажімо так, по дестабілізації ситуації на території України, або для отримання ними тієї мети, яку вони перед собою ставлять. І для цього саме розвідка не лише виявляти такі речі, але ще і розробляти механізми адекватної протидії, в тому числі, якщо не там застосування всього можливого арсеналу, в тому числі асиметричні відповіді або гібридні, як сьогодні їх прийнято називати. Ну, існує думка, що розвідник – це трохи інша людина, ніж звичайна, да? Де ви берете кадри і як ви виховуєте кадри? Ну, я хочу сказати, що безумовно, розвідник є така сама людина, як і всі інші. Але точно ця людина, яка має бути в певній якості для того, щоб успішно виконувати задачі. І колись там такий вислів «один в полі воїн». Це дійсно торкається тієї людини, яка може
там одна, вплинути на, скажімо так, на рішення або на зміну там певної ситуації. Це результати його дій можуть бути приголомшливими. Але разом з цим хочу сказати, що проблема, яка сьогодні ми отримали після 2014 року, це дійсно, розуміючи, що людина, нам потрібно мати спеціальних, фахових, талановитих людей, які здатні це здобути, це такий результат. Для цього повинні мати не просто підготовку, але певні таланти, які закладені ще, скажімо так, і батьками, або раніше там людина, тобто повинна мати речі. І в цьому ми зрозуміли, що за 20 років Збройних сил останнього часу, не, скажімо так, вони не були настільки популярними в суспільстві для того, щоб краще молодь талановита йшла в Збройні Сили. От. І сьогодні там ми зрозуміли, що шукати серед лише військовослужбовців Збройних сил потенціал для подальшого там наповнення кадрової розвідки, цього вже замало. Нам потрібно збільшувати, долучати нових, молодих, талановитих людей. І тому ми повністю переглянули програму фахової кадрової підготовки розвідника. І сьогодні він застосовується на тому плані, що ми залучаємо молодь, яка вже має вищу освіту, отримує в нас спеціальну оперативну підготовку, проходить після цього певні етапи. Точно ми аналізуємо, розуміємо, що це або оперативник, або аналітик, або людина, яка технічно може там використовувати. І вже подальше другий рівень освіти, от вона отримує вже за безпосередньо на посилення своїх напрямів, за якими вже він визначений, його подальше використання. Тобто розвитку. Ви з молоду, так би мовити, ведете, да? Скажімо так, людей, нам потрібно думати вже сьогодні, там, хто нас колись там буде міняти, і хто далі поведе команди. А за якими якостями ви відбираєте? От які якості для відбору ви вважаєте найбільш такі? Я хочу сказати, що головна якість, на мою думку, це все ж таки державність і патріотизм. Чому? І безумовний талант, який можна розвинути і вже йому дати, скажімо так, певні додаткові там знання, вміння, навички. Але якщо людина, наприклад, там за своїми моральними якостями дуже там низька, то безумовно при першому психологічному навантаженні, виклику, вона просто не впорається з самим собою, там, і це буде загроза не лише для неї самої безпосередньо, але і для всіх людей, які разом з нею там, можливо, виконують певні там задачі, все решта. І тому, безумовно, там розвідка – це, ну, головне, знаєте, готовність, розуміння всіх цих загроз до жертовності. Тобто, якщо ти розумієш, що твоє життя належить державі, і ти сьогодні береш на себе цю відповідальність, безумовно, ти маєш, скажімо так, в себе мужність це визнати і в складних умовах діяти відповідно. Припустимо, ви декілька там людей чи декілька десятків розглядаєте, наприклад, і вони всі себе проявляють як потенційні патріоти там, і таке інше. Які далі, умовно кажучи, вам потрібні математики чи лінгвісти, чи які якості такого плану ви далі розглядаєте, другий рівень, так би мовити, чи психологічна стійкість, там, чи якісь такі речі, про які важко, що є ключовим при відборі? А ключовим є комплекс. Комплекс. І це і в, скажімо так, готовність до тривалих фізичних, психологічних навантажень, безумовно, швидкість реакції, вміння аналізувати, вибрати правильне рішення. Чому? Тому що в більшості ситуацій людина, яка виконує певні задачі, вона позбавлена можливості там отримати відразу там консультацію або рішення і все таке решта. І вона не бере себе цю відповідальність. І від того її усвідомлення всіх ризиків або наслідків залежить у операції. Якщо повернутися до війни взагалі, от ми були всі свідками в вересні, як відбулася атака дронів в Саудівській Аравії, і багато хто почав казати, що змінюється взагалі парадигма війни, що маленькі озброєння відносно недорогі у великій кількості починають заміщувати, скажімо, великі там системи, великі платформи. І так само відбувається, начебто, і на полі бою, що відмовляються від, скажімо, війн армії, фронтів, а більше такі автономні підрозділи. Розвідка це аналізує, і чи дійсно є така якась тенденція в цьому сенсі? Я думаю, що тенденція вона досить відома щодо розповсюдження, використання і застосування, вони контролюються. І це, безумовно, є сьогодні, використовується можливості використати
ти в інтересах тих чи інших режимів. І сьогодні саме російський режим, не розв'язуючи там ядерну війну, використовуючи звичайні збройні сили, от досягає своєї мети, в тому числі на території України, як то анексія Криму або окупація східних регіонів України. Тобто, насправді, це є лише сили і засоби. І усвідомлюючи те, що Третьої світової війни, тобто, не буде допущено, а разом з цим конвенційні збройні сили і ваші, про які ви згадали ситуацію з дронами, це лише сили і засоби цієї, звичайно, конвенційної війни. Вона дозволяє досягати політичної мети, тиск зробити на ту чи іншу країну і досягти з найбільш швидким шляхом те, що вони сьогодні були реалізовані. Якщо брати функціонал української воєнної розвідки, от мені довелося чути, що після 99-го року, верніше, з 99-го року були ознаки, коли на Балканах фактично західні союзники здійснювали, в тому числі за рахунок розвідки, зміну режиму фактично. І тоді я вперше почув, що функція розвідки не стільки у тому, щоб добути інформацію, скільки в тому, щоб вміти вплинути на уряд держави, на людей, які приймають рішення. Чи наскільки це притаманно, чи є це так, і наскільки це притаманно українській воєнній розвідці? Володим, ми казали, для того, щоб виконувати задачі, розвідка повинна бути ефективна. І ефективно – це не лише виявляти загрози, але ще і стримувати їх. І безумовно, якщо сьогодні одним із елементів стримування можливості є операція впливу, для того, щоб це зупинити і не допустити, безумовно, будуть використати весь наявний арсенал. В тому числі не лише дипломатичні, але й задіяння наших, можливості наших міжнародних партнерів. Як би ви оцінили технічні можливості української воєнної розвідки? Чи потрібно їх посилювати, якщо потрібно, в який бік, які треба? Технічні можливості, вони ніколи не зупиняються. Чому? Тому що, наприклад, якщо брати лише, от, скажімо, пропагандистські речі, під час Другої світової війни для того, щоб там досягти якогось інформаційного впливу, треба було там ведення там радіостанцій, там, ви знаєте, мережі, там і розкидування листівок з літаків і все решта для того, щоб там досягати мети. То сьогодні соціальні мережі, будь-де ти знаходишся і досягаєш свого безпосереднього, скажімо, абонента, навіть там перебуваючи там за тисячу кілометрів миль від нього. І це сьогодні там нові виклики, які сьогодні треба аналізувати і враховувати. Якщо тоді більш конкретно, потрібні воєнні розвідки, потрібен свій український супутник розвідувальний? Я хочу сказати, що те, що будь-яка можливість створює нам, додає додаткові, скажімо так, спроможності, дуже актуальне, дуже важливе. Я хочу навести один приклад, що протягом, починаючи з 2014 року, у нас неодноразово виникала необхідність отримання космічних знімків щодо територій, які захоплені, і, наприклад, частини території Росії, де знаходяться резерви. Тобто для того, щоб аналізувати їхній стан, готовність там, або їхнє посилення, там, угруповання в цьому регіоні. І якщо, наприклад, певні держави, союзні держави, скажімо так, по політичним мотивам цю інформацію не були готові надати в той час, то комерційна основа, вона дозволяла просто такі знімки купляти у комерційних компаній і аналізувати. Тобто, тут аутсорсинг виручав, так би мовити? Ну, скажімо так, да, всі можливості, які були на той час, в тому числі комерційні, вони задіювалися і ми досягали свого, ну, результату. А може таке бути, щоб використовувати якісь компанії всліпу, щоб розвідка використовувала? Якісь підприємства або там аналітичні структури, або, ну, будь-які структури, які створюють там інформаційні, там білий дим, як кажуть, да? Можуть вони використовуватися за гроші і не знаючи кінцевого результату? Я вам хочу сказати, що розвідка не завжди діє під там таким, знаєте, великим плакатом, транспарантом «Я розвідник», цим сказано все. Тобто це якраз от такі засоби, методи, вони дійсно використовуються всіми державами світу для створення можливостей, для того, щоб не привертати увагу, тобто є і конспірація, і інші речі. Якщо згадати наших іноземних партнерів, вони допомагають українській розвідці там розвиватися, там, якщо так, то в чому такий може бути така допомога? Я хочу сказати, що така допомога дійсно є, вона досить кваліфікована, вона, скажімо так, предметна.
Більше розкриття цієї інформації, воно просто не є можливим. Але хочу сказати, що точно ми маємо надійних партнерів і в багатьох питаннях, і в багатьох напрямках саме розвідувальної діяльності нас підтримують. Але це не тільки поради, так? В тому числі там певні поради, все-таки решта. Лише один приклад хочу навести. Для того навіть, щоб працювати питання ефективного контролю над сектором, а над розвідувальним сектором, ну, сюди входить не лише розвідувальний, але, скажімо, там оперативний, те, що торкається питань дотримання прав людини. От ми спільно з нашими партнерами провели конференцію, семінар, і вони просто подали відкрито, відверто свій досвід, як це організовано в їхніх державах. Такий комітет при парламенті Верховної, чи в парламенті, чи в нашій Верховній Раді. І найбільш цікаве для мене, от, на мою думку, є досвід наших партнерів з Норвегії. От, які з них такий комітет, робота такого комітету залучаються експерти, професійні експерти, які мають відповідний допуск до державної таємниці, попередній досвід роботи в цій галузі. До речі, дуже цікаво. От у нас з'явився цей підкомітет з питань розвідки. На ваш погляд, чи має розвідка, як людина, яка знає кухню всю розвідувальну, чи мають розвідники доповідати комітетові до якоїсь операції там критичної, чи просто звітувати після вже проведення? Я думаю, що роль цього комітету не контролювати і не управляти. От. А роль цього комітету саме допомагати. І у випадку, наприклад, там обговорення чутливих питань, саме цей комітет, а не весь парламент, там має бути обізнаним, як приклад, з певними питаннями, як то національна розвідувальна програма, бюджет на певні, скажімо так, задіяні ресурси держави на ті чи інші розвідувальні програми. І саме цей комітет обговорює, з ними обговорюється і виставляється пріоритетність даних програм, їх фінансування. А якщо брати координуючий орган, має існувати в державі, умовно кажучи, об'єднаний комітет з питань розвідки або щось таке, як на кшталт, як в Америці, розвідувальне співтовариство? Я вважаю, що це просто є необхідністю. І якщо взяти досвід Сполучених Штатів до 9/11, ви знаєте, що такої координації між їхніми спецслужбами не існувало. Але аналіз подій засвідчив, що певні обривки інформації були і при організаційному, координаційному, скажімо так, об'єднанні можливості, це можливо загрозу було зупинити. Сьогодні нас, відповідно до повноважень, кожна розвідувальна структура займається своїм напрямком. Але загальну структуру, загальну картину, тобто з тих мозаїк, яка володіє там воєнна розвідка, служба зовнішньої розвідки, прикордонна розвідувальна, прикордонна розвідка, тобто може хтось має об'єднати для того, щоб узагальнити і доповісти президентові України. І саме моя особиста думка, саме в цьому має бути роль комітету, про який ви тільки що згадували, координаційний комітет з питань розвідки. Немає тут ризиків, коли комітет на себе перебирає функції всіх розвідок, доповідає, бачиться з президентом, там, в такому плані. Я маю на увазі в сенсі, чи має за такої моделі... Комітет не має бути окремою структурою, це має бути, скажімо так, об'єднавчим центром результатів розвідки. І саме експерти з тих чи інших напрямків розвідувальної діяльності мають бути відряджені для роботи в цьому комітеті. Наприклад, експерт в галузі військової там, щодо там Збройних сил Росії, там аналіз і все таке решта. Другий там політичний там від служби зовнішньої розвідки. І самі вони контактують з усіма колегами, і саме вони узагальнюють, підготовлюють. Тобто це не є якісь окремі експерти, які доповідь президентові. Президенти можуть робити доповіді по окремим питанням, які вони по операціям, все решта, безумовно, керівник розвідувальної організації. От, але щодо брифінгів, які можуть бути підготовлені для, наприклад, там і Ради національної безпеки, і для Офісу президента, це можуть долучатися безпосередні експерти, які готовісті розширити цю, скажімо так, доповідь і робити необхідні додаткові коментарі, якщо вони так будуть, які попутно виникати по іншим галузям. Тобто створення комітету не суперечить тому, щоб керівники розвідувальних органів заходили до президента і доповідали самостійно, мали контакт, могли безпосередньо донести якусь про якусь небезпеку. Я хочу сказати, що
От керівник може, наприклад, президентові там багато питань. Перше, це і життєдіяльність, і кадрові питання, і безпосередньо організаційно, тому що президент у нас безпосередньо відповідає, керує розвідувальними органами України. Все це вимагає, безумовно, підтримки з боку Офісу президента, безпосередньо президента держави. От дуже таке практичне питання. Ви керували воєнною розвідкою. Скільки разів ви були, чи скільки разів на місяць, чи ви були президентом особисто? Я хочу сказати, це залежало від ситуації, які виникали. Безумовно, це могло бути там і щодня, могло бути там і раз на тиждень, в залежності від активізації того, ну, скажімо, і бойових дій, і змін там в геополітичної ситуації навколо України, або при отриманні якихось термінових, скажімо, додаткової інформації, яку ми вважали за необхідно терміново не лише там направити до Офісу президента, але й доповісти для того, щоб прокоментувати і наші там, скажімо так, думки з цього приводу. Тобто в ті часи, коли ви відчували потребу, президент знаходив час, щоб вас послухати? Президент на сьогодні – це розвідка. Розвідка – це єдині його інструменти для того, щоб отримати таку інформацію. І безумовно, платники податків, вони повинні розуміти, що ці гроші, які виділяються там з пенсій вчителів, лікарів, все решта, вони держава використовується ефективно для того, щоб захищати і державу, і людей. Ще один доволі чутливий момент. Ну, Україна є досить потужним гравцем на світовому ринку озброєнь, і з самого початку цим питанням опікувалася Служба безпеки України, ну і розвідувальні структури Служби безпеки. Чи потрібно, щоб воєнна розвідка була дотична до, скажімо, спецекспортерів, наприклад, взяла в керівництво один, наприклад, одну компанію спецекспортер, наприклад, або якимось іншим шляхом? Як це на ваш погляд? Я не вважаю, що це питання настільки воно актуальне. Чому? Тому що в розвідці багато талановитих людей, які можуть керувати будь-якими там напрямами, підприємствами, і в більшості своєму вони так і виконують. Ми навіть не здогадуємося, хто сьогодні виконує такі задачі. От. Але точно я хочу сказати, що розвідка молодіє інформацією для того, щоб правильно давати експертну оцінку тих чи інших подій на ринку озброєнь, які можуть бути використовуватись і, скажімо так, впливати на рішення українських експортерів. Тобто представник або керівник воєнної розвідки бере участь у засіданнях міжвідомчої комісії з політики ВТС і експертного контролю? Безумовно. І це сьогодні так воно і організовано, і так відбувається. І в разі, якщо, умовно кажучи, розвідка визначить, що поставки озброєнь тій чи іншій країні є загрозою з огляду там на якийсь дипломатичний скандал чи щось таке, то в принципі вона може вето своє поставити, да? Не тільки вето, але, скажімо так, якщо, скажімо так, перевірка end user certificate, тобто сертифікати, ну, да, для того, щоб точно ця зброя або обладнання, яке сьогодні імпортується в Україну, воно надійшло до кінцевого користувача тієї країни, яка зазначена, але не було лише прокладкою для отримання, скажімо так, і перенаправлення в ті країни, які сьогодні знаходяться під санкціями ООН і яких там знаходяться під ембарго там постачання зброї. І ви знаєте, такі речі неодноразово використовувалися Росією і, скажімо так, для звинувачень України, безпідставних звинувачень України щодо поставок зброї в ті чи інші такі заборонені країни. Ну що ж, пане Валерію, дуже дякую за цікаву розмову про розвідку і все, що навколо неї відбувається. Я нагадаю, що з нами був генерал Валерій Кондратюк, людина, яка керувала українською воєнною розвідкою. На цьому ми завершуємо. Валентин Бадрак, Security Talks. Дякую всім за увагу. Гарного дня.